Інструмент Маркет, і сьогодні ми хочемо зробити відеоогляд акумуляторної кутової шліфмашинки Denzel BLG IB1802. Кутова шліфмашинка призначена для шліфування, також різання і зачисних робіт з металом. Можна застосовувати її також для обробки каменю, бетону і цегли. Кутова шліфмашинка Denzel відноситься до побутового класу, реєстрація бренду Німеччина. Подивимося, як вона комплектується. Кутова шліфмашинка дана йде у картонній упаковочці. У комплектації є сама машинка, яка має зразу на собі одітий кожух, який йде швидкосйомний, має шліфувальний диск, є рукоятка, яку можна закріпити на 3 положеннях. Вона не має антивібраційної системи, але вона йде прорезинена і досить зручна у руці. У комплектації також йде акумулятор. Акумулятор йде 18 вольтовий, 3 амперний. На акумуляторі є індикатор заряду, який світиться при повному заряді, має 3 положення. Також у комплектації є ключик. Ключик іде простенький, звичайний металевий ключик. І зарядний пристрій. На зарядному пристрої видно, коли заряджається і коли вже йде 100% зарядка, коли акумулятор заряджений. Діаметр диску 115 мм. По характеристиках зазначено, що вона має 10 тисяч оборотів хвилину, має блокування шпинделя, фіксатор клавіші пуск і плавний запуск. Попробуємо трошки пізніше, як він працює. Вага кутової шліфмашинки 2,2 кг. Вона обладнана спеціальними захисними фільтрами. Основна особливість її – це є безщітковий двигун, а також індикатор заряду і інтелектуальна батарея, яка запобігає глибинному розряду. Попробуємо. Защіпка досить гарно працює і фіксується батарея досить надійно. Включаємо. Плавний запуск є. Захисту від випадкового нажимання в ній, на жаль, немає. Дана кутова шліфмашинка зроблена досить гарно, досить вдало і підходить для домашнього користування. Лиття пластику йде міцне, зручно сидить в руці. В принципі, інструмент Маркет може рекомендувати дану модельку. Кутову шліфмашинку Denzel BLG, нагадую, IB1802. І також на вас далі чекає ще багато цікавих оглядів інструменту. До зустрічі!